Згідно з опрацьованими протоколами ДВК, з'явилися інформації про нових кандидатів, що керуватимуть об'єднаними територіальними громадами на Львівщині. А саме, Кам'янка-Бузьку ОТГ й надалі очолюватиме Олег Омелян. Чоловік обіймає посаду мера вже понад 10 років. Цього разу йшов на вибори самовисуванцем, хоча у 2015 році його кандидатуру висунула партія «Громадянська позиція». А Ходорівською ОТГ керуватиме Олег Коцовський, який балотувався від партії «Європейська солідарність». Понад 10 років був мером Ходорова з перервою в один термін. Також раніше був членом партії «Наша Україна». У Бродівській ОТГ при владі залишається чинний мер Анатолій Белей. Кандидат вже втретє впевнено перемагає на місцевих виборах. За нього проголосували майже 78% виборців. Очільником Стрілківської ОТГ за попередніми підрахунками стане 37-річний підприємець Микола Дрозд. Він має бізнес, пов'язаний з продажем продуктів харчування. Глинянською ОТГ керуватиме Володимир Чорнопис, який зараз є головою села Куровичі. Він йшов кандидатом на місцеві вибори від партії «Свобода». Згідно з попередніми підрахунками, за нього віддали свій голос понад 22% мешканців Глинянської ОТГ. У Перемишлянській громаді перемогу на місцевих виборах отримав діючий міський голова Олександр Зозуля. Його підтримали 46% мешканців територіальної громади. Хирівською ОТГ опікуватиметься 54-річна Мирослава Королюк. В минулому була вчителем математики та християнської етики. Однак останні 5 років очолює Слохинівську сільську раду. Ігор Трохим, який зараз є діючим мером міста, за попередніми підрахунками очолить Старосамбірську ОТГ. На вибори йшов самовисуванцем. Попередньо стало відомо, що Тростянецькою ОТГ керуватиме 35-річний Михайло Цихуляк. Чоловік раніше працював спеціалістом відділу соціально-гуманітарних питань у Тростянецькій сільській раді. А от на виборах голови Добромильської громади лідирує 44-річний Петро Куляс. Він раніше очолював Новоміську ОТГ, яка тепер увійде до складу новоствореної громади. Миколаївською ОТГ, за даними голосування, керуватиме чинний міський голова 41-річний Андрій Щебель. Взяв участь у виборах як кандидат від партії «Народний рух України». До обрання мером був секретарем Миколаївської міськради. Мостиською громадою головуватиме Мирослава Пельц. Активно займається соціальною та благодійною діяльністю. Підприємиця. На вибори йшла шляхом самовисування. А Бориславською ОТГ керуватиме чинний мер Ігор Яворський. Займався підприємницькою діяльністю, був депутатом, а згодом секретарем у Бориславській міськраді. На виборах у Новояричівській ОТГ наразі лідирує Петро Соколовський, який зараз є головою села Борщовичі. Він отримав майже 46% голосів виборців. Вже найближчим часом з'явиться повний перелік переможців на місцевих виборах по ОТГ Львівської області. І ми обов'язково вам розкажемо, хто же головуватиме. А тим часом нагадаємо, що в нашій області є 73 об'єднані громади.